дружину, прекрасну сестру, чарівну мати шістьох дітей, Тамару Савчук з ювілеєм вітають, чоловік Іван, дочки Тетяна і Світлана, невістка Олена, а також сестра Марія, брат Сашко, швагро Сергій, свати Юра і Толік. До привітань приєднуються сусіди. Журавлиним ключем відлітають літа. Ювілей вже стоїть на порозі, але серцем свої... Музичні вітання на замовлення. Знаєте, я ото завжди слухаю, коли є змога. От вміючи, що будуть програми, і віршика такого підберуть, а головне, слова такі знаходять, іскрені. Скільки там з мене? А я тут запобіжники поміняв, ще декілька дротів спаяв, так що 150. Але ж класно роблять. Знаєте, я вам советую. От буває, прийдеш додому, включиш телевізора, і багато знайомих можна побачити, хто яку сім'ю завів, а потім ще як пісню включать. Так. А знаєте, часто включають пісню «Червоні маки», і понятно чого. Ви вже все чи щось допаяти треба? Ні, я все. Мені тільки кришку. Все. Добре. Повзуєш, ти ми ногами передвигаєш. Право-ліво, право-ліво. По чому польські антени? 120. Беріть, все одно дешевше не знайдете. А як вона після грози? Усилитель не ламається? Та ні. Вона самого така стоїть. Все нормально. Польща. Тут все сказано. Ігор, немає куди гроші викинути. Та поможеш ти, а? Це що, мені треба? Тебе весь час сніжить на сімейних драмах. Так давай ще трошки походимо. Та скільки можна ходити вже? Ну так ні, ти до першого ліпшого причепитися. Я 20 гривень скину. І пульт віддам. Ігорю, пішли походу. Ігор! Ми зараз ще повернемося. Давай швидше. Не можу. Thank you.
Ліночка, я взагалі тут стояв. Не впізнала? Голова. Голованчук. Ром. Ром, та ти що? Ай. Так, а ти звідки? Це ти звідки? Я тут живу. Слухай, я тебе кучу років не бачив. Так. А що це в тебе на плечах? Це ти сигнал з космосу ловиш? Ні, це телеантенни. Вони в космос не ловлять. Зрозуміло. Це шутка. Я шуткую. Ну, добре. Був радий бачити. Пока. Жіночка, купуємо? Торт купуємо? Свіжайший. Хмельницька фабрика. А? Торт купуємо? А, так. Дуже так. Смачний. А скільки? 90 сумочок. Дякую. Ну, це я ніби сигнал з космосу піймав. Ром. Слухай, чому би нам не піти до мене? Я вина візьму. Посидимо, побалакаємо про те, про все. Люд, я не знаю, як ти, але я так радий тебе бачити. Я мала до сестри зайти. Я просто так тебе не відпущу, повір мені. Ну, добре. Давай. А ти сам тут живеш? Ну, раніше жив з мамою. Років 6 назад вона померла. Вибач, я не знала. То не страшно. Ой. Все. Ну, проходь в зал. Бля, вибач. А що це в тебе за телецентр? Ти їх що, всі дивишся? Та ні. Я їх взагалі не дивлюсь. То просто люди приносять старі телевізори, яким вже зовсім амба. Я їх потрохи довожу до тями. Я телемастер. Ти чудик. Ти посидь трохи, а я щось приготую. Тримай. Я тут горіхів достав. Кажу, для голови хорошо. Чуєш? А де зараз Катя? Різдвянецька? Та тут осталась. В поліклініці роду. Кажу, що щелика на тому розійшлась. А Саша Леонов? Саша Леонов раніше на базарі торгував запчастями. Зараз піднявся. На бусі людей катає на Київ. Не здоровується навіть. У нього син зубник. Що ще треба? А Лена? Лена нормально. Нормально. Устроїлась на секонд-хенд, так що іноді мені скидку ділає. От. Людочка, я не бомж. Просто на секонд-хенді мені легше одежу куплять. Ми так постаріли. Все. Все так помінялося. Ти ніколи не приїжджала на зустрічі випускників. Ніхто не знав, де ти. Я думав, всі думали, що щось случилось.
Я не поступила, Ром. Пам'ятаєш, я в педагогічну хотіла. Все казала, вона... Вона поступить. Золота медаль. А я не поступила. І мені так соромно було. Думала, що це кінець. І все якось зразу так посипалось в житті. Потім дитячий садочок влаштувалася. Ну, куди мені було їхати, щоб всі сказали, що Степанюк дура, що вона ні на що не годна? Тебе тут завжди чекали, завжди. По крайній мірі, я. Ти пам'ятаєш, я Ольга Степановна казала, що випуск 97-го – найкращий. І що? Іди вони всі. А ти була якоюсь інакшою, не схожою на других. Понімаєш? То все не важно, коли чоловік душевний. От ти мене завжди понімала. Ти ніколи над мною не сміялася. А я все помню, Люда. Я тебе так давно хотів. Так що, торт вже не їмо? Я тут вічно якоїсь сто раз собі казав, Рома, поприбирай. Мовчи. Мовчи. Ти знаєш? Я до 8 класу тебе дуже любив. А чи тільки до 8-го? Ну, потім почалася серйозна учоба. Я поняв, що ти недосягаємо. І що треба спуститись трохи на землю. Було прекрасно. Ніби тягар з душі знявся. Тепер легше додому їхати. Ти не останешся? Ні, я на пару днів треба вертатись. Ти залишиш мене одного? У нас же все хорошо. Так, мені і справді добре. Якщо в тебе є комп'ютер, ми можемо переписуватись. Ти не можеш отак взяти і поїхати. Ну, давай спати, а то я вже змерзла. Людочка, Людочка, добрий ранок. Я тобі сніданок приготував у постіль. Просипайся. Рука, ти мене балуєш. Це тільки сарделька з макаронами, бо як би я знав, що тебе зустріну, все було б по-мажорному. Ну, давай буду тебе годувати. Це що за шутки? Розв'яжи мене. Не можу. Ні. Мені вже не по собі. Розв'яжи. А якщо ти втечеш? Я дуже довго був один. Я не можу так ризикувати. Давай я краще буду тебе годувати. Пойми, ти маєш остатись. Нам обом три сім'я.
Будемо багато балакати. Відпусти, я нікому не скажу. Відпусти, бо буду кричати. Ти привикнеш. Все у нас буде хорошо. Мені не важно, що ти не поступила. Я тебе люблю. Допоможіть! Допоможіть! Зрятуйте хто-небудь! Мене тримає в домі чокнутий! Каже так. Це правда. Подивись на мене. Подивись на мене, сука. Рома. Ром, відпусти. Я нікому не скажу. Ром! Рома, не йди! Ром! Рома!